Віталій, я власник компанії БЗ-ЧПУ. Сьогодні хочу вам розповісти і познайомити вас із станком ЧПУ фрезерним, який є у нас в наявності на складі, якого можна під'їхати, подивитись, протестувати. Ми вам все розповімо, все покажемо, розкажемо і придбати відразу тут же на місці. Не потрібно чекати. Станок зроблений з листової сталі, погодити на ЧПУ пресі. Також застосовано фрезерування під направляючі і посадочні місця. В комплекті йде стоїчка під комп'ютер. Також на станку встановлений шпиндель 2,2 кВт повітряне охолодження. Такий собі інструмент для бізнесу, оптимальний ціна-якість. Можете до нас приїхати, подивитись, придбати. Зараз я вам про нього трошки розкажу. Такий ми маємо станочок. В наявності він йде в комплекті з такою підставочкою для комп'ютера. Трохи про станок. Виготовлений він із сталі, з стального листа, вірніше, який погнутий на ЧПУ пресі. Фрезеровані всі посадочні місця під направляючі. Направляючі у нас фірма Хівін по всіх осях. Приводи від моторів крокових здійснюються через шариковинтову пару ШВП. Там ми бачимо. По осях Y і X ШВП 20 товщиною міліметрів крок 10, на Z ШВП 16,05. На цьому станку встановлений шпиндель 2,2 кВт повітряного охолодження. Також працює він на контролері NC Studio. Отакий варіант, непоганий, ціна-якість.